Маленький п'ятачок на півдні Франції. Осередок середньовічних легенд, середньовічної автентичної кухні. І в центрі цього п'ятачка – середньовічне чудо – фортеця Каркасон. Бренд світового рівня представляє. Відкрий світ яскравих вражень. Ця земля називається Лангедок, в перекладі з французької «ланг» – мова, «ок» – окситанська, край окситанської мови. Тут, на перетині двох середньовічних торгівельних шляхів – з Піренейського півострова в центр Європи і з Середземномор'я до Атлантики – не замок, ні, цитадель, фортеця, найбільша фортеця Європи – місто Каркасон. З 9-го сторіччя впродовж 400 років тут столиця незалежного графства. З 9-го сторіччя впродовж 400 років тут править клан Транкавелів. І кожне наступне покоління цієї родини вважає справою честі будівництво унікальної фортеці Шато Комталь і храму Святого Назарія. На той час таких замків ще не існувало. Над баштами вперше було збудовано ось такі дерев'яні галереї, називаються машикулі. Вони дозволяли контролювати підніжжя стін і обстрілювати ворогів практично вертикально. І ще одне новаторство фортифікації – ворота і міст до воріт прикривав напівкруглий барбакан. Фортеця була унікальною – 48 башт і 4 барбакани. Загальна довжина обох стін – 3000 метрів. Розрахунок воїнів-захисників – одна людина на метр стіни, тобто 3000 воїнів. А крім того, було в цьому замку дуже веселе життя. І були дуже прості і смачні страви, які, як не дивно, практично незмінними дійшли до наших днів. Як називається страва? Вона називається орієтта. Орієтта – це від слова «орей», «вухо». Тобто це вухо, а орієт – це маленьке вушко. Вони використовувались завжди на весіллях, коли багато приходить гостей, всім роздають ось ці маленькі вушка. І для цих маленьких вушок знадобиться борошно, свіжі яйця, щойно знесені куркою тут таки на фермі, сіль, молоко, розтоплене масло і трохи рому для аромату. Alors, nous allons casser les œufs dans la casserole. Так, розбиваємо яєчка. Ще одна технологія розбивання яєць. Чотири яйця. Avec la main, hein? Avec la main? Oui. Ага. Просто отак от рукою яйця збиваються. Farine, tout doucement. Додається борошно. До речі, цю миску запам'ятайте. Ви ще її побачите. On va mettre aussi le beurre. Розтоплене масло. Це борошно тепер уже йде всередину. Тут приблизно пів кіло борошна, 4 яйця, 100 грамів розтопленого масла і одна склянка молока. Тісто має бути крутим. Трохи солі. Ром. Для аромату трохи рому. Тісто має відпочити 2-3 години.
La pâte est prête. La pâte est prête. Ось зараз тісто готово. Готово. І можна починати вушка формувати. La pâte est prête. Просто вірші вийшли. Можна починати вушка формувати. Laissons former les oreillettes. Allez. Et nous allons étirer l'oreillette. Етіри. Парламе. Трефіне, трефіне. Треба руками дуже тоненько розтягти це тісто, щоб вушка вийшли дуже-дуже тоненькі, ну, щоб просвічувалися. А це правда кажуть, що в давнину жінки робили їх просто на оголеному коліні? Ну, так їх і робили. Це жіноча робота і довга робота. Коли день закінчувався, чоловіки розходились, жінки сідали в коло, спілкувались і кілька годин ліпили вушка. Коли вже всі сплять, коли вже нікого немає, а завтра очікуєш на велику кількість гостей, ось тоді варто це робити. Ей, ментно? І ось тепер ці вушка засмажуються в качиному жирі. Обов'язково треба перегорнути. І лише вушка стають трохи-трохи рум'яними. Виймаємо. La forme ne joue aucune role. Non. Форма ніякої ролі не відіграє. Головне, щоб вушка були тоненькі і прозорі. Très irrégulier. Ce n'est pas acheté d'un, ce n'est pas la machine qui fabrique, hein. Це ж не машина, яка це робить. Це завжди робиться вручну, штучно. Тому кожне має бути неповторним. І ось вушка рум'яні, трохи жовтенькі. О, ой, який красень. Voilà. Et maintenant, qu'est-ce qu'on... Non, mais du sucre dessus. Du sucre. Тепер треба обов'язково трохи притрусити цукром. Et prêt à manger. Exactement. Да. Готово для того, щоб їсти. Зараз будемо їсти. Ореєт або вушка. 500 грамів борошна, 4 яйця, 1 склянка молока, 100 грамів розтопленого масла, 50 грамів рому для аромату, сіль, обсмажувати в пташиному жирі. Ой, не повірите, яка смакота. Et ça, c'est le dessert. Дуже оригінальна штука. Це десерт, він солодкий, він хрумський і засмажений в качиному жирі, да? Дивно. Повірте, це варто зробити для того, щоб просто відчути цей смак. До речі, смак лангедоку. Merci beaucoup, Monique. Це? Віктор Гюго, великий французький письменник, який дуже поважав каву, любив говорити: «Кава завжди допомагає розповідати історію». Ми пізнаємо світ на смак разом із кавою «Жардін». «Жардін» – кожен смак неповторний. І була в Лангедоку поезія трубадурів. Вночі, коли замки сповнювались тиші, починали лунати їхні пісні. Трубадур від слова «тровар» – творити, знаходити слово, знаходити риму. Трубадур – це було не назвою професії, це було оцінкою таланту, здібності. До трубадурів в поезії існувала лише одна тема – Бог і віра. До трубадурів вірші писали лише однією мовою – латинню, а трубадури пишуть вірші на своїй рідній мові, на окситанській. А трубадури пишуть про лицарську любов. Чому саме тут, в Лангедоку, виникає світська поезія? На це відповіді немає, але трубадурів тут були сотні. Вже не повернусь я, друзі, в рідний дім, в наш Вентадор, вона гордує мною. Де ж дав її дарма вогні палким, для мене там нема вже супокою. Моя любов, я винен лиш у тім, і лиш за те я у краю чужім вік мушу жить, повинутий журбою. Бертран де Борн, 12-те сторіччя між іншим, до Шекспіра ще 400 років. А тут, в Лангедоку, вже шукають витонченості, витонченості слів, витонченості почуттів, витонченості в побуті і навіть витонченості страв.
Хочете побачити, як готується справжня страва, яку подавали в палацах? От зараз побачите. Comment on s'appelle ce plat? La pintade des os aux écrevisses. Цесарка в соусі із раками. Ось так вона називається. Цесарка – це ось ця пташина. За походженням вона африканська, але вже її добре знають років 400 в Європі. І для цієї страви знадобиться власне цесарка. До речі, не засмучуйтесь, можете і курку використати. Вони на смак схожі. Ром, каєнський перець, сіль, шампіньйони, ну і, звісно, річ, чудові раки. Такі самі, як і в Україні, але живуть вони ось тут, в річці, тут неподалік. Чудова ферма, на якій ми зараз знаходимося, називається «На краю світу». Тому що, коли ви подивитесь у вікно, то ви побачите там далеко Піренеї, і це десь в горах, і нічого поруч немає. І ось тут, на краю світу, ми готуємо ось цю страву. Allez, on peut commencer. Alors, pour commencer, on va désosser la pintade. Спочатку розробляється власне цесарка. Школа, як найкращим чином розробити пташку. Ага. Бачите? Розрізали ніжку. Faut récupérer le maximum de viande, éviter de gaspillage. Як можна більше м'яса зчистили і ensuite on le fait. І все. І вийняли ніжку. Значно смачніше буде їсти, коли не буде цих кісток. Il faut un couteau qui taille bien. Mais oui, bien sûr. Треба лише ножа, який вміє це робити, і руки, які вміють це робити. Зняли у цесарки штанину і... Et maintenant. On déboîte. Comme une clé à molette. Раз, два, і все. Нема ніжки. Так. Тепер розрізаємо вздовж грудини. Ножиком треба відсунути м'ясо і рухаємось вздовж скелету. Тут кістка. Обережно. Об'їхали її. Угу. І те ж саме з іншого боку. Зрізаємо м'ясо зі спини. І là on va suivre le dos. Tout simplement. Так. Дивіться, що робиться. Пальчиком зняв акуратненько. Ага. Зрізаємо м'ясо зі спини і, як сорочку, все м'ясо знімаємо. On enlève cet os-là et maintenant on défait. Ici on a. Тушка в один бік, скелет в інший. І відрізаємо шию. Ось це все, що залишилося, для їжі непридатно, але дуже придатно для того, щоб зварити з нього суп або зробити чудовий соус. Пташка готова для того, щоб її нафарширувати. Для того, щоб нафарширувати пташку, треба взяти звичайні шампіньйони, закласти їх в піч з маленькою кількістю оливової олії, буквально на 10-15 хвилин. І ось тоді ви отримаєте шампіньйони ось в такому вигляді. Роль шампіньйонів – замінити пташці ось цей каркас, який ми вийняли, тобто скелет. І тепер цю пташку треба акуратненько викласти ось в таку форму. Alors, ça pose comme ça. Ça pose comme ça, comme si elle couvait un œuf. Пташці надається форма така, ніби вона насиджує яйця. Là, on est bon, on peut la mettre au four. Голову обгорнули фольгою, і пташка готова для того, щоб поставити її в піч. 35 хвилин, температура 150 градусів. Але, хвилинка, Домінік, скажи мені правду, будь ласка, де ти всьому цьому навчився? Це мама. Ну, слава Богу, а то я вже думав, що такому в школі вчать. 35 хвилин, 150 градусів. Все, пташка полетіла. Ось в такому вигляді. Пташка під назвою цесарка повертається до нас після короткого перебування в печі. Що відбувається далі?
раки абсолютно такі самі, як у нас в Україні. Готуються довільно, можна варити, варити з травами, варити з часником, можна трохи притушити. Так само довільно готується соус. Базова – томат, цибуля, оливова олія. Далі – ваша фантазія. І чесник, звісно, річ. Все що? Омведи купили пента. Поки раки гріються у соусі, це сарка. Так. L'aluminium. Бачите, для чого потрібна була фольга? Щоб зафіксувати ось цю чудову позицію пташиної голови. Кісток нема, скелету нема, ріжеться просто. Comme ça, et on fait des tranches pour le nombre de convives. Порційними шматочками. Бачите, як всередині чудово виглядають шампіньйони. Слинка тече. On peut flamber les écrevisses. А зараз з раками буде відбуватися чудовий фокус під назвою «фламбе». А ось це називаються раки фламбе. Ром вигорає. І саме це додає чудового смаку. І ось тепер вся страва збирається разом. І тепер соусом все це заливається. Voilà notre pintade aux écrevisses. Це сарка з раками в соусі фламбе. Що хочете, додайте ще які слова. Я такого ще все рівно не бачу. Ніколи. Це в перший раз я дивлюся на отаку страву. І давай запросимо маму. Oui. Alors, nous allons goûter tous les trois. Ми разом з мамою будемо куштувати цю страву. Une tranche de pintade, une écrevisse et de la sauce. Un peu de sauce. Le meilleur, c'est la sauce. Le meilleur, c'est la sauce. Мама є мама і завжди повторює, що треба покласти рака на цесарочку і залити соусом. Одна цесарка або курка вагою 2-2,5 кілограми, 300 грамів шампіньйонів, 2 кілограми раків, 100 грамів рому, каєнський перець, сіль. Соус для раків – 200 грамів томатів, 200 грамів цибулі, 200 грамів курячого бульйону, 2-3 зубці чеснику, оливова олія. D'abord, on se régale avec... Відриваємо голову. On l'appelle légèrement. Ça, c'est la méthode paysanne. Ça, c'est la méthode paysanne. Це значить, це сільська методика. On la mange et on a soin de sucer la sauce et la carcasse. Треба розчистити рака, витягти ракову шийку, а потім обов'язково... З'їсти ось цей соус, який на панцирі знаходиться. Фантастика. І ось тепер шматочок цесарки, який дуже ароматний. Так, так, так. Так, я зробив. І рака. І зараз він гуд. Бон апетит. Мерсі. Палац. Просто. Середньовічний замок. Фантастичний соус. І це поєднання пташина з раками. Це просто... Ну як він добре зробив? Чудово. Мама задоволена. Він просто вірний родинній традиції. Мама схвалює цю версію сина. Мені додати нема чого. Ось так готують пташку на фермі, яка називається «На краю світу».
Подорож у гарній компанії – неодмінна умова гарного настрою. Ми пізнаємо світ на смак разом із кавою «Жардін». Кавою, що володіє особливою нотою. «Жардін». Кожен смак неповторний. Ще один фантастичний проект народився на землі Лангедоку. Як коротким шляхом з'єднати Середземне море і Атлантичний океан. Ідея була така. Від Середземного моря і до міста Тулузи, до річки Гарони, прорити канал. А вже річка Гарона виведе до міста Бордо і далі в Атлантику. Ідея збудувати цей канал народилась дуже давно. І пробували це зробити і Людовік XIII, і Людовік XIV, і кардинал Рішельє, і кардинал Мазаріні. Але лише наприкінці 17-го століття дійсно почалися практичні будівельні роботи. Канал завдовжки 240 кілометрів, 96 шлюзів. І уявляєте собі, вся ця система, сконструйована в 17-19 сторіччі, досі працює. Зараз будемо готувати дуже старовинну і інтелігентну страву і готувати будемо з дуже інтелігентним кухарем. Жераль Гарсія. Бонжур. Бонжур, Владимир. У 2001 році Жераль став наймолодшим зірковим кухарем Мішлена. Йому було тоді 27 років. Рін – це ось цей посуд. В ньому запікають паштети, м'ясо і так далі. Страва, яка робиться в такому посуді, називається терін. Що таке фуа-гра? Ось перед вами фуа-гра. Це печінка спеціально відгодованої качки. До речі, в такий спосіб качку годували і готували фуа-гра ще в стародавньому Єгипті. Чому я кажу? Дуже стародавня страва. О, буй. І окрім цього потребуємо трохи цукру, трохи перцю, трохи солі і трохи коньяку. Перш за все, з качиної печінки треба видалити все, що має червоний колір. Треба розкрити шматок, ось так, просто натискаючи ножем. Я лише не розумію, що шукати. Ось ці нитки, ось що треба шукати. І ось отакі от жилочки. Ось такі от жилочки треба видалити. Після того, як зрозумієте анатомію качиної печінки, каже Жераль, можна робити це все з заплющеними очима. Але я так думаю, що я ніколи не зрозумів анатомію качиної печінки. На 1 кілограм качиної печінки 12 грамів солі, 3 грами перцю, 2 грами цукру. І ici c'est combien? 3 кілограми фуа-гра. Le cognac? Коньяк. Грамаж. Скільки коньяку у Франції ніхто ніколи не каже. Приблизно. Треба коньяку. On laisse bien imbibé. Comme ça là. Et on va mettre dedans. І тепер фуа-гра треба перекласти в терін. Voilà. Отак. Tout précis, hein? Après, ça va fondre, on va ajouter la graisse au fur et à mesure. Добре треба притискати. Це має бути рівна маса, майже без повітря всередині. Voilà. Stop. Alors, on va le mettre dans un bain-marie. Температура в печі 110 градусів. Час 45 хвилин, 1 година. Але обов'язково на водяній бані. Ні в якому разі не запікати просто безпосередньо в печі, інакше просто зіпсуєте продукт. І тепер в піч. Готуємо
типовий лангедокський хліб. Називається він м'яса. Ça c'est quoi? Farine de maïs. Кукурузне борошно 1,5 кілограма. А тут вода в 5 разів більше, ніж кукурузного борошна. Тобто кукурузне борошно забирає в 5 разів більше рідини, ніж важить саме. Добре, починаємо робити тісто. Простим способом, рукою, поступово. Ага. Ось уже така кукурудзяна каша. Ось тут. Вуаля. Все. Висипали всі 1,5 кіло. Вуаля. Ага. Ось тепер я зрозумів, що є головний інструмент. Ось так, цю густу кашу треба тримати на вогні, постійно помішуючи впродовж однієї години. Тебе, Владимир, і сей. Бон. Етюві. А. О. Ось так треба вимішувати, і тоді за годину у вас буде дуже класне тісто. До речі, подивіться, на яку дошку це викладається, а? Їй просто вже сотні років, як мені здається. Флюре. Притрусили кукурудзяним борошном. І все це чудове тісто викладається на старовинну дошку, прикриту чудовою біленькою скатертиною. Потребує зусиль. Все має бути комплетно плат. І тепер все це треба розрівняти в досить тонкий шар, і в такому вигляді тісто буде відпочивати. Alors maintenant que c'est étalé, on va refermer, Vladimir. Ferme comme ça. Voilà. Закриваємо всю цю красу. Voilà. Et on va mettre... І один день тісто має відпочити, якщо є можливість, на холоді. Так, ось у нас вже є тісто, яке відпочило один день. Et qu'est-ce qu'on va faire maintenant avec ça? Alors, on va le portionner. Voilà. Нарізаємо на порційні шматочки. Alors, on peut faire des ronds. Можна робити будь-які форми, які ви забажаєте. Хочете круглі, хочете квадратні. Ну, от приблизно в такий спосіб. Voilà. Далі все відбувається елементарно просто. Розтопити качиний жир і з обох боків обсмажити до легко коричневого кольору. Лас. 1,5 кілограми кукурудзяного борошна, 5-6 літрів води, качиний жир. Ось фуагра, яка вже відбула свій час в печі і навіть постояла пару днів в холодильнику. Alors, якщо ви захочете з'їсти цю фуагра холодною, ви можете починати вже зараз. Вона така щільна стала, брусочок. Терін з фуагра. 750 грамів качиної печінки фуагра, 50 грамів коньяку, цукор, перець, сіль. Спробую. Сушений хліб і фуагра. Більше нічого не вживають в лангедоку, якщо їдять фуагра холодною. До речі, традиція от такого приготування фуагра пішла саме звідси. Так. А тепер страва з міла, тобто з цим кукурудзяним хлібчиком і з теплою фуагра. Ви дизайн un peu.
Угу. Це сон жулі крема. Трохи дизайну. І тепер нам знадобиться апельсиновий сік, цукор, бальзамічний оцет, масло, кілька апельсинових дольок. Треба вкинути цукор, влити апельсиновий сік і трохи карамелізувати. Фуа-гра. Фуа-гра на маленьку пательню. А тепер перець, будь ласка. І сіль. Le sel. Ah, c'est ça. Voilà. Підсмажений кукурудзяний хлібчик. Фуа-гра полі. Власне фуа-гра. Супрем d'orange pour la déco, pour le fun. Дольки апельсину для декорації. On goûte quand même. І соус багато масла. Трохи цукру скарамелізованого. Апельсиновий сік. Трохи бальзамічного оцету і багато масла. Ти ви гути? Гута. Це прийде вже. І це вже готово. Бум. Соус для гарячої фуа-гра. 100 грамів апельсинового соку, 1 столова ложка цукру, 50 грамів вершкового масла, 4-5 дольок апельсину, бальзамічний оцет, перець, сіль. Трохи кукурудзного хлібчика, трохи фуа-гра і трохи апельсинчика. Пре. А. Ммм. Слухайте, я вам скажу, я вам нічого не скажу. Це абсолютно унікальний смак. Унікальний, просто передати словами не зможу. Ну, не випадкова традиція фуа-гра пішла саме звідси, з Лангедоку. Це фантастик, мерсі буку. Мерсі. Це так ніжно і делікатно. Я б сказав, це елегантно. Елегантно, я згоден. Браво. І подарунок для Жеральда. До чудової французької страви. Я б сказав навіть точніше, до чудової лангедокської страви. Чудовий український продукт. Думаю, що смакувати вони разом будуть добре. Я сподіваюся, що разом це буде дуже добре. Я сподіваюся, а я переконаний, зі смаком меду це точно. Мерсі буку. Мерсі а тоа. З 14 століття бере свій початок історія ще однієї лангедокської страви і ще однієї лангедокської легенди. 1355 рік, жовтень, сторічна війна. Син Едуарда III, короля англійського, якого у Франції називали Чорний принц, намагається завоювати Лангедок. Він обложив ось це місто Кастель-на-Дарі. І в очікуванні вирішального бою мешканці міста вирішили зібрати докупи всі продукти, які залишилися, і зробити одну страву на всіх, щоб підтримати один одного перед поєдинком. Вони склали докупи все – боби, м'ясо, цибулю, часник. І в такий спосіб зробили страву, яка називається касуле. Я спитав у справжніх знавців, а що треба перш за все, щоб зробити справжнє касуле?
А вони сказали, перш за все, щоб зробити справжнє касоле, необхідна касоль. А що таке касоль? Це керамічна миска, в якій роблять касоле. І не так вже багато місць, де ці керамічні миски роблять правильно. І скільки років ти цим займаєшся? 20 років. І скільки робиш за день? Ми стараємось якомога більше. Залежить від розміру. Якщо це великі касолі, то десь 50-60, якщо маленькі, то сотня, може навіть більше. Oui. On regarde pas, on essaie de faire le maximum dans la journée. Ça fait déjà. Все це готово? Все? Все? Так, все готово. Лишилося лише зробити ручки. І наскільки це осіб? Десь між 10 і 12. Я просто намагаюся собі уявити, якщо це на 10-12 осіб, то якого розміру була та миска, в якій зробили найперше касуля на всіх громадян міста Кастельнодарі? Я абсолютно переконаний, що це найголовніша страва регіону, яка називається касуле. А Жан-Клод, за загальною думкою, найкращий кухар, який готує найкраще касуле. Бонжур, Жан-Клод. Бонжур, Владимир. Бонжур. Для того, щоб зробити справжнє касуле, як я вже говорив, потребується справжня миска, яка називається касоль, і наступні продукти. Почеревина, шкіра свиняча, качині ніжки, квасоля, ковбаса, дуже схожа на нашу домашню, цибуля, часник, жир, все. І треба все це складати разом, але за певними правилами. Ось таку квасолю замочити в воді на 10 годин. Поки квасоля буде замочуватись у воді, треба зробити із шкіри свині, із свинячої ніжки, із свинячої почеревини, з цибулі, із часника зварити. Жан-Клод називається «сік жю де касуле», а по-нашому, скоріш за все, це буде все-таки бульйон. Вже замочену квасолю в приготовленому бульйоні треба відварити впродовж 5 хвилин, не більше. Лише на останній хвилині варіння квасолі можна додати солі. Чому? Тому що якщо додати раніше, то шкірка квасолі стане твердою. І все м'ясо, яке я беру для касуле, я попередньо обсмажую в пташиному жирі на дуже маленькому вогні. І ніжки качки, і ковбаску, і почеревину, як мінімум годину. Все, преамбула закінчилась. Тепер починаємо головний процес. Алло, comment c'est à faire? Nous allons faire le montage du cassoulet. Oui. Afin de Тепер ми будемо монтувати касуле разом. Donc, ми будемо готувати багатоповерховий касуле. Voilà. Alors, on prend les cassoles. La belle cassole. Mm-hmm. Un petit peu de haricots au fond. C'est comme ça. Oui, oui. Oui. На нижній рівень трохи квасолі притушеної. C'est assez? Encore un petit peu. Avec du jus. Ще трохи і з бульйоном. Tu vas mettre тепер качина ніжка. De canard. Ріжемо на пил. Voilà. Et la viande on pose. Comme ça. On pose comme ça. Comme ça. Так, спробуємо знайти, де ж знаходиться той суглоб. А,
Compris. C'est du canard qui a beaucoup. Знайшов. Качка дуже багато бігала, тому вона дуже сильна. Un petit peu de haricots. І знов таки квасоля, але тепер вже без бульйону. Encore un petit peu. Трохи перцю обов'язково, тому що касуле, в принципі, має бути дуже гострим і перченим. Voilà. Да, наво ви. Et voilà le poivre. Ага. Отак. Свіже змелений перець. Дивіться, вчиться. У нас гарний вчитель. C'est voilà, maintenant tu mets 4 morceaux de saucisse parce qu'on fait un casserole. 4 morceaux de saucisse. Voilà. Розраховуємо на те, що це на 4 людей і кладемо 4 шматочки. Voilà. У кому? Voilà. Comme ça. Parfait. Comme ça. On dirait que tu as toujours fait ça. І він так само робить. Так, 4 шматочки по черевини. Уявляєте собі, яка кількість сюди закладається? Алло? І sur la poitrine, nous avons laissé la coin, hein? І по черевина має бути зі шкірою обов'язково. Свиняча шкіра нарізається на смак. Кожен ріже як хоче. Да тут взагалі кожен елемент можна робити хто як хоче. Страва проста. І, в принципі, коли люди збирали все з усіх домівок, то я не думаю, що там були якісь правила. Tu disposes dessus. І розкладаємо згори за бажанням. Куди лягає, туди розкладаємо. Et maintenant, tu vas і наостанок ajouter des haricots. Вже приварену квасолю із бульйоном закладаємо сюди в касоль до самого верхнього краю. Oh, tu peux verser directement tout là. Oui. Виливаємо все це всередину. Ей. І тепер головний інгредієнт для засмажування, щоб зарум'янити це все згори, качиний жир. Ну, звісна річ. Ну, як же ж можна, щоб тут, в цій місцевості, і обійтися без качиного жиру? Ебоку? І багато? Oui. Так, багато. Une cuillère par personne. Одна ложка на одну особу. А оскільки осіб у нас 4, тут в даній порції... Все. Касуле готове для запікання в печі. 2-3 години. La cuisine c'est pas une science exacte. Кухня це не точна наука. Треба завжди дивитись і орієнтуватись по ситуації. Страва ставиться в піч або в духовку на 2-3 години. На температуру 180-200 градусів. Et on ajoute un peu de bouillon si ça manque. Voilà. І періодично ви зазираєте в духовку, ви виймаєте звідси оцю фантастичну страву, ви дивитесь, якщо вода дуже вже пішла, додаєте трохи бульйону і так впродовж 3 годин. Увага, 3 години пішли. Подивіться на цю красу. Ні в якому разі не суха квасоля. Трохи з бульйоном, трохи з жиром. Увага. Bon. Bravo, laissons goûter. Nous qui avons l'odeur en direct. Oui. Да. У нас є перевага перед вами, ми відчуваємо цей запах. Касуле на 4 особи. У спеціальну миску касоль викласти шарами. 400 грамів обсмаженої почеревини. 2 обсмажені качині ніжки, 300 грамів обсмаженої домашньої ковбаси, 100 грамів свинячої шкіри, 600 грамів відвареної квасолі, 4 столові ложки качиного жиру, цибуля, часник, перець. Ой-ой-ой! Який смак! Я просто відчуваю, як я набуваю лицарської сили. Серйозно, я не знаю, чи правда ця легенда, чи ні, але те, що ця страва абсолютно фантастичного рівня, це 100%. Мерсі боку, Жан. У кожної країни свої смаки і свої страви, і лише кава існує скрізь.
Вона завжди залишається кавою, але в кожній країні смакує трохи по-іншому. Ми пізнаємо світ на смак разом із кавою «Жардін». «Жардін» – кожен смак неповторний. І був Каркасон всередині 19 століття занедбаним містом і зруйнованим містом. Але в 1844 році з'явився тут Віоле Ледюк і почав унікальний проект реставрацію не одного будинку і не палацу, а цілого міста. І от завдяки йому Каркасон зараз такий, як ви його бачите. І живуть тут лангедокські історії і легенди. Прочитати їх, напевно, можна і в книжках. Але відчути по-справжньому найкраще тут –